Система оповіщення міста призначена для передачі екстрених повідомлень у випадку аварій, техногенних і природних катастроф, а також бойових дій. Її роботу сьогодні перевіряли надзвичайники. Електросирену увімкнули близько 14-ї години, однак почули далеко не всі. Не звернув увагу. Я був на виставці православній, а там такі сигнали не проходять. Ні, не чула. Так, я чула. В районі ФЕДа було чути. Було чути в районі педагогічного, я звідти їхала, не пішов. А як діяти, коли з гучномовців лунає увага всім? Вінничани взагалі не знають. Треба шукати бомбоубіжище, по ідеї. Ну і спрятатися в укритті. Не знаю. Ні, не знаю. Кажуть, десь там є бункер, але ніхто не знає, де він. У відділі з питань надзвичайних ситуацій пояснюють, звуки сирени – то привід увімкнути проводове радіо чи місцевий телеканал. Там повідомлять, яка саме небезпека загрожує городянам та що їм робити. Якщо ми маємо на увазі надзвичайну ситуацію, наприклад, аварія на хімічно небезпечному об'єкті, населення повинно евакуюватися. Тобто буде визначено напрямок руху населення, ну, перш за все, визначається перелік необхідних речей, які з собою беруть люди. І потім вже доводиться інформація про те, куди потрібно, в якому напрямку висуватися. У місті якість роботи електронної системи оповіщення перевіряють щомісяця, із включенням сирени раз на рік. Залишається іще зробити регулярними лекторії по підготовці городян. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини телеканал Віта.